8.30 на годинниках. Про головні новини на цю годину вже за мить. З вами у студії Тетяна Буть. Вітаю. До України прибуває заступник міністра оборони США із міжнародної безпеки Дерек Шоле. Офіційний візит планується на завтра. У Києві заступник глави Пентагону зустрінеться із керівниками українських силових структур та поспілкується із представниками ЗМІ. Американський посол Джефрі Пайт раніше заявляв, що делегація Пентагону обговорить із українськими силовиками військову підтримку США, що надається Україні. Ні російським десантним кораблям, сказали українці у Франції. Мітинг під синьо-жовтими прапорами влаштували просто в порту Сен-Нозер, де добувають один із двох вертольодоносців «Владивосток». Все через те, що французи хочуть дотриматися контракту із Росією і восени передати країні-агресору військові лайнери. Ці дії різко засудило США і навіть неофіційно запропонували викупити «Містралі» задля НАТО. Коштують вони 1,2 мільярда євро. І саме ця цифра – головний біль для Франції. Адже якщо не буде кораблів, гроші росіянам доведеться повертати. ОБСЄ не планує повертати своїх представників зі сходу країни. Про це повідомив речник моніторингової місії Майкл Бутюрків. Таке рішення прийняли попри те, що вже дві групи спостерігачів організації з безпеки і співробітництва в Європі перебувають в полоні терористів. Я нагадаю, першу групу захопили 26 травня на кордоні Донецької та Луганської областей, другу через три дні на Луганщині. Усього 8 людей. Серед них є громадяни Туреччини, Швеції, Естонії та Данії. Напередодні представники ДНР пообіцяли найближчим часом звільнити другу групу, а от із першою зв'язку і досі немає. Але в ОБСЄ переконані, все буде гаразд. У Криму бандити, вдягнені козаками, захопили храм Київського патріархату. Сталося це в селі Перевальне. Озброєні люди в козацькій формі увірвалися до приміщення, розтрощили внутрішнє оздоблення церкви, ну а потім напали на священника, розбили його автомобіль. Дісталося і вірянам, які прийшли на службу. Їх залякували, а тих, що заступилися за пастора, побили. Зачем мы будем выходить? Да. Мы не знаем, что от вас ждать. А мы что, похожи на бандитов? Похожи. Похожи. Скажите мне, прихожане такі ж, як от всі здесь, які стоять, правда? Жіночка з Севастополя, вона вагітна, її штурнули, то обідрала ногу і розірвала плаття. От. Ну, я вам скажу, що психологічно кожен парафіянин мого храму постраждав. Бо ви ж розумієте, сьогодні не відбулася літургія, на яку всі приїхали і прийшли. От, було багато хворих дітей сьогодні, щоб причаститися і помолитися над ними, але вони теж цього не отримали. Кримська поліція приїхала на бік тільки за 3 години і стала на бік козаків. За словами очевидців, служителів храму звинуватили у антиросійській діяльності та заявили, Київському патріархату не місце у Криму. Школярам у Криму заборонили вдягати синьо-жовте вбрання на свято останнього дзвоника. Не підкорилися вимогам лише в одній школі – у Ялті. Там випускники вийшли на урочисту лінійку із хустинками кольорів українського прапора. Ну а коли за нав'язаними Росією правилами вімкнули запис російського гімну, учні притисли руки до серця і заспівали український. Спробували заглушити, зробили звук російського гімну голосніше. Проте сміливих школярів підтримали учні із інших класів. Вони почали аплодувати. Майдан стоятиме, доки нова влада не задовольнить вимоги протестувальників. Таке рішення оголосили на недільному віче. Кілька тисяч людей спочатку традиційно заспівали гімн України, помолилися і шанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих тут, на Майдані, і українських військових на Сході. 50 громадських організацій, присутніх на головній площі міста, підписали маніфест про реорганізацію Майдану. Зі сцени від сотників і атаманів звучали заклики не розходитися. Перша
вимога – це зміна системи влади. І покарання тих, хто ще за часів Януковича давав злочинні накази стріляти в людей. Також навіщо виступив і новообраний мер Києва. Віталій Кличко запевнив, про розгін Майдану не йдеться. У відповідь Майдан запросив Віталія Кличка як мера столиці наступного тижня прийти та присягнути на вірність за козацькими звичаями. Ми готові дати взяти на себе зобов'язання і відповідати. У мене є чітка позиція, а хтось там перекручує слова. Людина сказала важливі для нас слова. Майдан утотожнюється з Україною по всьому світі, в найкращому розумінні. А слово «Україна» з Майдану. Розганяти Майдан не можна, але порядок навести. Отут повинен бути прохід, а оця вулиця, я не знаю, як вона називається, правда, Інститутська, вона повинна вся бути отаким музеєм. Ті, які настоящі майдановці, вони в Луганську і в Донецьку, вони там, вони щось допомагають Україні. І наразі у мене все. Наступний випуск вже о 8 ранку. Ну, а я передаю слово моїй гарній колезі Ганні Гомонай. Аню, ефір твій продовжує. І доброго ранку.